До тих головних тез, які пролунали напередодні. Так, Володимир Зеленський заявив про 31 тисячу загиблих військових серед втрат України. Однак ця кількість різко відрізняється від підрахунків офіційних осіб Сполучених Штатів. Як пише The New York Times, іще минулого літа, за даними Вашингтона, на той момент було вбито близько 70 тисяч українців і 100-120 тисяч поранено. При цьому втрати російських військових, за словами офіційних осіб, були приблизно удвічі більші.